Депутати міської ради відвідали об'єкти, на ремонт та реконструкцію яких виділялись кошти з міського бюджету або ті, що заплановані на таке капітальне будівництво. Відвідали також одне із бюджету утворюючих підприємств – «Аквародус». І все це в рамках Дня депутата, які декілька разів на рік проводяться з тим, аби депутати мали змогу переконатись в ефективності використання бюджетних коштів, а ще побачити і почути проблеми, на які треба звернути увагу. Не тільки проблеми подивитися, але саме головне визначити, що треба зробити, які треба виконати роботи для того, щоб не було таких проблем, які сьогодні не повинні бути, які можна оперативно рішати. Ну і з іншої сторони подивитися ті роботи, які ми виконали, що ми добилися і над чим треба працювати. Один із таких об'єктів – загальноосвітня школа номер 1. Тут проведені значні роботи з утеплення контуру приміщення, яке уже дає відчутний результат. Завершення робіт планується наступного року. Додамо, що перша школа – перший освітній заклад, що перейшов на альтернативне опалення. Депутати оглянули котельню, де встановлені паролізні котли, які обігрівають школу. Новопризначений директор закладу Олег Іваненко відповів на усі запитання депутатів. Але їх було не так багато, як у наступному закладі медичному центральній районній лікарні. Депутати і до цього висловлювали чимало претензій до роботи лікарні. Тепер хотіли почути відповідь. Вони її отримали, та чи сподобалось почути – це теж питання. Бо якщо у центральній районній лікарні проводиться значний перелік лабораторних досліджень, на відміну, до прикладу, від сусіднього Нетішина, вдалося позбутись черг при здачі аналізів, то ще, на жаль, залишаються непоодинокими факти проходження медоглядів за гроші. А флюорографічне обстеження на цифровому флюорографі, придбаному 2 роки тому, призупинене через технічні несправності обладнання. В той же час пересувний флюорограф уже давно потребує заміни. На останній сесії міської ради депутати розглядали це питання і висловили готовність спланувати частину коштів на придбання флюорографа. Другу частину сподіваються виділити районна рада. Загальна вартість пересувного флюорографа складає близько 4 мільйонів гривень. Менші, але теж чималі кошти потрібні на ремонт покрівлі у хірургічному відділенні, у частині гнійної хірургії – 300 тисяч гривень. Без цього впоратись із поцвіченими стінами і стелею не вдасться. І вже зовсім захмарні кошти потрібні на капітальний ремонт інфекційного відділення. Тут треба теж розпочинати із покрівлі, а загалом загальна вартість робіт сягне за 5 мільйонів. Міському бюджету самотужки із цим не впоратись, але рятувати інфекційне відділення, що є відділенням екстреної допомоги, потрібно. Міський голова Василь Сидор висловив думку, що, можливо, якщо не знайдуться кошти у держбюджеті, доведеться ремонтувати поетапно. А ось дрібні негаразди, такі як відсутність у відділенні гарячої води, адміністрація лікарні має виправити самостійно. Голова дав доручення за тиждень встановити у відділенні бойлери для підігріву води. Що ж до гучної заяви про відсутність холодної води у боксах інфекційного відділення, яка прозвучала на останній сесії міської ради, то лікарі спростовують цей факт. Натомість депутати зауважують, що на відміну від освітян, які постійно озвучують проблеми із матеріальним забезпеченням освітніх закладів, медики займають позицію пасивну. Дійсно, освітяни часто звертаються. Я на це звертала увагу, навіть говорячи з головним лікарем, що, будь ласка, звертайтеся, розказуйте про свої проблеми, тому що ми не можемо з вас постійно випитувати. Ну, тут, звісно, ми подивилися, що кошти потрібні просто величезні. Не знаю, що ми зможемо, чим допомогти, ну, будемо дивитися, звісно, тому що проблем побачили дуже багато. Навіть не знаємо, яка з них найважливіша. Депутати зізнаються, що відслідковують ситуацію із медичним забезпеченням славутчан також через соціальні мережі. На жаль, вони переповнені часто більш негативними відгуками, ніж позитивними. Хоч кожен має за що дякувати медикам. Якщо ми побачили жахливий стан інфекційного відділення, а відгуків людей, від громади, я вам скажу, що це найкраще відділення по відношенню до людей, до хворих, до всього. Я не скажу, що інші відділення погані, чи в нас погані лікарі. Ми дякуємо нашим лікарям, тому що я сама особисто дякую дуже хірургії, і всі, багато громада скаже, да, що в нас є спеціалісти і все. Но нам треба на оці поточні проблеми маленькі дуже крепко звертати увагу. Побували депутати і у відділеннях, які декількома роками раніше капітально ремонтувались. Це кардіологічне відділення, терапевтичне і дитяче. Умови перебування пацієнтів тут досить комфортні. Тепло, затишно, є гаряча вода. Хоч у дитячому поскаржились на проблемні бойлери. І вже якщо
Якщо депутати поставили за мету вивчити усі потреби лікарні, то картина буде неповною, якщо не згадати про травматологічне і неврологічне відділення, які також потребують капітального ремонту. Тут потреба в коштах теж обчислюватиметься мільйонами. Сюди депутати не зайшли. Натомість поцікавились роботою котельні на альтернативному виді палива, яка з цього року обігріває лікарняний комплекс. Завдяки цьому планується значно зекономити на енергоресурсах.